Згідно з Біблією, дійсно будуть серйозні зміни у світі. Буде, якщо прямо мова, велике лихо. Але чи можна це назвати Третьою світовою, як це буде відбуватися, гадки немає. 100% буде більш масштабне, адже згідно з Біблією усі народи, їхні війська будуть брати в цьому участь. Біблійне пророцтво говорить, що буде війна. Вона зараз є. Чи перейде вона в Третю світову? Ну, важко сказати, але вона вже втягнута багато країн в цю війну. Так що, образно кажучи, вона вже в якійсь мірі є, не тільки між Росією і Україною. Так Третя світова вже йде. Думки вони матеріалізуються. Я хотів би бачити кінець цієї історії таким, що от завтра я проснуся, нічого вже нема. І Росії. І Росії в першу чергу. А як воно буде? Ну, я думаю, позитивно, що все буде добре, і нічого не буде такого. Ну, Китай свої завжди має інтереси, але і Індія, Іран, напевно, Росія на них має вплив і може на них розраховувати. Ну, Північна Корея. Якось так. Я вважаю, що вона вже почалась, і Путін не переможе, це точно. Ну, це навіть не обговорюється. Але те, що відбувається у світі, ну, вона 100% вже почалась, що будемо жити. Зараз живемо, працюємо, допомагаємо армії. Саме головне, щоб люди розуміли, всі, хто знаходиться в мирних містах, що треба допомагати армії. Якщо вона і почнеться, ця Третя світова війна, то вже не буде такої війни, як вона зараз в Україні. Вона жорстока. Вона повномасштабна, але я думаю, що якщо воно почнеться, то там буде зовсім інша зброя. Як на мою думку, то ймовірність дуже мала, тому що я сподіваюся, що люди, які там керують всім цим, то вони трошки при здравому глузді.